Всім привіт! Останній регулярний подкаст сезону Єврофутболу. Сьогодні говоримо про чемпіонство Наполі, про Антоніо Конте, про Сімона Інзагі в Аль-Хілялі, про неймовірного Ігора Тудора і так далі, і так далі. Говоримо про те, як синхронно обкакалися Ньюкасл з Астон Віллою, хтось більше, хтось менше. Говоримо про закінчення сезону в АПЛ, говоримо про закінчення сезону абсолютно скрізь. Про тріумфальний вихід Полісся в Єврокубки говорити ми не будемо. А можливо, в наступному сезоні це все залежить від вас. Побачимо. Натяки вже були, але хто його знає. Тому всі зібрались разом. Вперше за багато часу. Останній день регулярного сезону в усіх турнірах. Уніон Сен-Желуаз, чемпіон Бельгії, з цього і почнемо. Так? Чи ні? Василь. Уніон Сен-Желуаз. Ні, у нас ж буде окремий. Ми ж все обіцяємо окремий подкаст по чемпіонатам другої категорії. Про Сан-Желуаз окремий подкаст. Про Сан-Желуаз це буде занадто, якщо буде окремий подкаст. Занадто окремий. За це тір 100. І про Рієку, про чемпіонство Рієки. Так, але ми поговоримо про ці всі турніри, які ви дуже любите. Бельгія, Туреччина, Австрія, Швейцарія, Хорватія. В Хорватії ж теж закінчився вчора. Рієка чемпіоном стала? Так. Ну да. Та ти що? Вони такі... Італійські спеціалісти приїхали до Хорватії, і Рієка стала чемпіоном. Нормально. Чемпіони світу. Вони вже всі поїхали. А хто Рієку тренує? Так як Рієку хтось місцевий, здається. Так як Гатузо брав чемпіонство в цьому сезоні, я думаю, що це головний невдаха взагалі, який тільки міг бути в цьому сезоні. Бо вони до березня були такими чемпіонами 100%. Взагалі, що там? Але щось пішло не так. Але Чорногорець тренує Рієку. Будь ласка. Хтось місцевий, фактично, да. Ні, про Рієку там же ж український вболівальник дуже сильно переживає. Там в фіналі Кубка Рієка має програти, і якщо Рієка в фіналі Кубка програє, то Шахтар напряму потрапляє в груповий етап Ліги Європи, тому що там місце Челсі, яке воно може заробити, або Бетіса, яке може заробити в фіналі Ліги Конференції, вигравши його, стає вакантним, і його заробить або Динамо Загреб, або, Шахтер. Там все сложно. Проти Рієки треба вболівати тим, хто там хоче, щоб Шахтар грав напряму в груповому етапі. Це таке. Це вже для фанатів. Подивитися фінал Кубка Хорватії десь, якщо у вас буде час. Давайте не про це. Давайте про Англію коротко, тому що там насправді було весело, але не настільки весело, як в Італії. А наприкінці сезону, де там закручувалося і знизу, і згори, в Англії все-таки дуже багато чого вирішилося до останнього туру. Хоча вперше в історії англійського футболу була ситуація, коли там на місця в Лізі Чемпіонів претендували одразу 5 команд. Взагалі ніколи не було. І здається, якщо я не помиляюсь, вдруге в історії сталася ситуація, що команда, яка перед останнім туром була на Лігу Чемпіонівському місці, ні, не сталося. Один раз в історії таке було, що команда була на місці, яке дає Лігу Чемпіонів перед останнім туром, і вилетіла з нього. Цього разу так не сталося, тому що попрогравали. Тому що Тоттенхема там не було. Тому що Тоттенхема там просто-напросто не було. Був би там Тоттенхем, вони би примудрилися це зробити. Тоттенхем потрапив до четвірки, так що не треба. Все нормально, да. У Тоттенхема все чудово. Тоттенхем в Лізі Чемпіонів, поки всі остальні стоять і дивляться в сторонки. Ми не говорили про фінал Ліги Європи і робити цього не будемо. Хороший був матч. Ми весь сезон. Ми маємо привітати Ігора з тим, що він в своєму прогнозі ставив на Тоттенхем. Правильно? Правильно. Так. Вот. Ангелос Постекоглу, порожняк не гоне. Він сказав, що він виграє титул, він виграв титул. Тоттенхем буде грати в Лізі Чемпіонів, з чим ми їх вітаємо. Вболівальникам Манчестер Юнайтед. Витримки, терпіння, наступний сезон. Чого? Це дуже класний результат для них. Я вважаю, що програти для Манчестер Юнайтед? Так. Не грати в Лізі Чемпіонів в наступному сезоні – це найкраще, що могло статися з Манчестер Юнайтед взагалі. Непогано. Тому що Аморім увесь сезон він розповідав, що в нього немає часу на підготовку, що ось ці кожних 3-4 дні матчі, травми якісь, багато футболістів, які перебувають в незрозумілій ситуації, і він їх вигнати не може, тому що нема кому грати. І все таке. А тут чемпіонат, плюс кубкові турніри – це 20 футболістів. І якраз для футбольного клубу Манчестер Юнайтед це гарна історія, тому що не потрібно збирати 2 склади. Можна там якось почистити і нікого не купувати поки. Тобто, мені здається, що ось для того, що сталося з Манчестер Юнайтед в минулому сезоні, в цьому сезоні, не потрапляння до Єврокубків і до Ліги Чемпіонів, це навіть дуже добре.
так трофей би хотілося виграти, звичайно, але ось в наступному сезоні не грати ніде. Це гарна передумова для перебудови. Просто найкраща передумова для перебудови. Да, І ще чому це- да. І ще чому непогано, тому що в Манчестер Юнайтед не буде цієї відмазки, яка була у Тенгага. Чому не звільнювати Аморіма наприкінці осені, якщо вдруг справи підуть кепсько. Тут одна проблема тільки для них – це те, що Бруно Фернандеш може подумати і вирішити, що без Ліги Чемпіонів йому сидіти не хочеться, а саудівські гроші, про які ми будемо говорити сьогодні ще, звичайно, заманюють. Всіх причому. Та, Юнайтед без Євро. От в Фіорентіні було б добре, як Юнайтеду це зробити, але Фіорентина знов вляпалася в Лігу конференції четвертий рік. Там все правильно зробив Лаціо. Не потрапляємо до Ліги Чемпіонів, то Нікуди не йдемо. Нікуди не йдемо. Нафіга воно нам треба. Ні, це абсолютно правильний вибір, а Фіорентині знову Ні, легендарні так, виїзди. Добре, давай коротенько я скажу. Для Фіорентини якраз нормально потрапити до Ліги конференції, бо там 60 людей у складі, їм вже треба десь всім грати. А у Лаціо 16. Куди? Які 2 турніри? Це забагато. Так, давайте про АПЛ, давайте про останній тур англійської прем'єр-ліги, де вирішувалися основні речі, хто буде грати в якому Єврокубку. Ну і закінчилося все тим, що Ньюкасл в найважливішому матчі сезону вдома взяв і програв Евертону з рахунком 0-1. Ну а Астон Вілла грала на виїзді проти Манчестер Юнайтед, проти повністю демотивованого Манчестер Юнайтед, і теж примудрились програти з червоною карткою Еміліано Мартінеса. В підсумку обидві команди програють. Челсі свій матч у Ноттінгем Форест виграє. Неймовірний поєдинок. Жодного удару в площину воріт за перший тайм на дві команди. Але Челсі в підсумку 4-й. Ньюкасл, попри поразку, залишається 5-м. Астон Вілла 6-та і в Лізі Європи буде грати. Ноттінгем Форест програв 7-й, гратиме в Лізі конференції. Останній тур, як має бути. Все дуже весело і незрозуміло до останніх хвилин, але підсумку закінчилось так, як закінчилось. Там Манчестер Сіті виграв, 3-те місце взяв. Про це теж треба, напевне, згадати в контексті останнього туру. А так, результативна передача була у Віталія Миколенка. Ілюша Забарний зробив результативну передачу. Результативний тур для українців. І ось в цьому всьому розкладі Астон Вілла, яка не виходить в Лігу Чемпіонів. Якось ми ж тут говорили, що Астон Вілла в найкращій формі наприкінці року. Як так вийшло? Що пішло не так? Ти читав, мабуть, всі читали. Я думаю, що небагато людей цей матч бачили, але читали точно всі, що там сталося. І Астон Вілла звернулася там до комітету арбітрів, звернулася з нормальним листом. Там не давайте, не було там, ми виходимо з ліги, ми там ми хочемо перегравання. Вони написали, так ми розуміємо, що нічого не буде, але потрібно краще підходити до вибору арбітрів на такі важливі матчі. Що сталося? За рахунку 0-0 вже в другій половині другого тайму стався епізод, коли пішла довга передача, м'яч відскочив, Морган Роджерс пішов боротися з голкіпером Бейндиром і вибив м'яч. Перед ударом по воротах арбітр дав свисток. Тобто вирішив, що було порушення прав. В тому епізоді, можливо, він би і зафіксував порушення права. Але так як він не дав дограти епізод, то він не мав права скористатися ВАР. І цей момент закінчився тим, що просто штрафний удар на користь Манчестер Юнайтед, хоча, на мою думку, там не було порушення права. Там думка багатьох, я думаю, теж, що там не було порушення права. Але він не міг це змінити. Чому Астон Вілла так сказав? Тому що там був молодий арбітр, наймолодший серед усіх, хто працював в останньому турі, і ось така помилка сталася. Тобто це було просто помилкове рішення судді. Все. Класичне помилкове рішення судді. І, як сказав Унай Емері, коли ми з ним говорили, він це визнав сам. Тому що це було очевидно. Я одразу в трансляції сказав через хвилину, що він сам розуміє, що помилився. Просто помилився, та й все. Тому так, це буде виправдання для Астон Вілли, хоча команда провела просто поганий поєдинок. В першому таймі це було вилучення Мартінеса, наприкінці першого тайму вилучення абсолютно дебільне. Тому що... Він вирішив, що він Паперейна, чи ж, я не знаю. Я не знаю, що він вирішив, він просто взяв вдар. Зрозуміло, що він розраховував, що буде жовта картка, але ти даєш арбітру можливість тебе вилучити з поля. Просто в ситуації, коли суперник проштовхує м'яч не в бік воріт.
Тобто, але до того Астон Вілла грала погано, один удар у них був. Манчестер Юнайтед, ось ти кажеш, демотивований, але вони були дуже мотивовані в цьому матчі. Грали дуже азартно, дуже сильно, дуже агресивно. І Рубен Аморім нервував. Я тоді також сказав в трансляції, що, мабуть, чи не вперше він так нервує, тому що раніше у команди не виходило. Ну, не виходить грати, не виходить і що ти зробиш от в той момент. А тут в них виходить грати, вони створюють моменти. Маунт, Казиміро, всі оці люди, над якими насміхаються сезоном, вони грали дуже добре. Але не забивали голи, просто не забивали голи, і це дуже розчаровувало Аморіма. Тому Астон Вілла, вона була найкращою командою, дійсно, у них 9 перемог в 11 матчах. Угу. Але в цьому поєдинку вони зіграли посередньо. І, так, карма з цим епізодом, там же голу не було, тобто не можна сказати з голу. З цим епізодом вона їх наздогнала, бо грали вони, відверто ніяк. Я думаю, що, до речі, ось ця спокійна риторика в цьому листі щодо суддівства, вона і пов'язана якраз з тим, що сама Вілла погано це провела поєдинок. І там, якщо в першому таймі було 4-0, то ніхто особливо б не здивувався, враховуючи там всі ці моменти і Маунта, і Дало, хто там тільки не міг забити, і Казиміро, купа шансів, і Вілла реально була не зібрана, враховуючи, і це дивувало, враховуючи те, що Юнайтед ще грав посеред тижня і ротував півкоманди, і молодь грала, і все таке, а на полі, особливо перший тайм, там взагалі, реально 4-0 виходило б, і ніхто б не сперечався, що це не по ділу, якби забили все, що було. А так в підсумку вони програють, вони закінчують 6-ми. І воно ж було б, напевне, ще якось не так прикро, якби Ньюкасл паралельно не програв свій поєдинок, а так Ньюкасл програє. Тут якраз і в тому різниця в чому? В тому, що програти або втратити очки проти Евертона, Моєса, де ще й Моєса після Дайча, це нормальна історія. Тут ці команди і ці тренери, вони завжди знайдуть слова мотивації. І проти цих команд завжди важко грати. Чому було важко грати Астон Віллі проти Манчестер Юнайтед? Це вже інше питання. Те, що Ньюкасл може втратити очки в цьому поєдинку, мені здавалося досить реальним. І я персонально я не здивувався абсолютно. Здивувався, що програли. Я десь більше схилявся до того, що буде нічия, але цей конкретний результат мене не особливо здивував. Це Евертон, це Моєс. Де там знайти ті можливості? Якщо в тебе це так, власне, я коротко додам. Просто подивіться на результати на матчі Евертона. Останні 3 з часу, як прийшов Моєс, вони топ-4 команди чемпіонату, і вони знаходять мотивацію грати увесь цей період. Тому так. Евертон 3 останніх матчі в чемпіонаті виграв. Я вчора не відкривав турнірну таблицю, я зараз відкрив тільки турнірну таблицю, тому що я якось дивився тільки наверх, і є речі, які там тебе дивують і не дивують, і як? Я розумію, що це жарт. Яким хером Крістал Пелес знов 12-й? Як це можливо? Як? Ми жартуємо про це, що б не відбувалося, вони знов на 12-му місці. Причому це якийсь нонсенс. Що б не йшло, як би і сезон не складався, Крістал Пелес закінчує 12-м. Класно, до речі, з Ліверпулем. Я цей матч не дивився, я дивився тільки голи і початок матчу дивився. Мені сподобалося, що спочатку Крістал Пелес зробив чемпіонський коридор Ліверпулю, а потім гравці Ліверпуля вилаштувалися і зробили чемпіонський коридор Крістал Пелесу. Я такого ніколи не бачив, але виглядало це досить прикольно і комічно. Якби таке похмільне дербі двох команд. На Бодуні двоє побігали і все. Всі щасливі, всі задоволені. Тому то таке, про Ліверпуль ми не говоримо. Про Ліверпуль ми говорили у спешалі. Якщо ви хочете послухати, то ви його можете знайти. Для цього треба, звичайно, спонсором стати або патроном, щоб послухати його. Але він є. Він лежить, записаний, свіженький. Там все про Ліверпуль розклали по запчастинам. Арсенал другий, Манчестер Сіті третій. Арсенал прекрасні вихідні, Лігу чемпіонів жіночу виграли вдруге в історії. Вже непогано, виграти у Барселони, це багато чого варто. У жіночої Барселони мало хто вміє футбол вигравати, Арсенал виграв, тому окей. Я мріяв про фінал Арсенал-Барселона, але є нюанс. Ти його отримав, фінал хороший, 1 гол був забитий. І Челсі.
Челсі виходить в Лігу Чемпіонів. 2 роки Челсі не грав у Лізі Чемпіонів. Щось там Енцо Мареска чи бухнув уже після закінчення матчу, чи що, щось там його понесло на коментарі, щось там він всіх посилати начав, хто в них не вірив. Так а хто в них не вірив, я ж не можу зрозуміти. Так, там був дуже цікавий текст, прямо в стилі вчорашнього Юрія Верндуба в футбол 360. Прямо і ще навіть краще. Ну, я не знаю. Там він сказав, що ну, у нас всі говорили, що ми молода команда. Ну, не всі, він говорив, багато хто з експертів, там і ще когось він там називав, говорили, що ми молода команда, ми не витримаємо, що ми погано провели там сезон, що ми це, але ми всім довели. І я хочу сказати всім, хто в нас не вірив, там і ну, не пам'ятаю точний текст, всім, хто в нас не вірив, факов. Ну, типу, окей. Окей, питань нема. Окей, але ну, це таке просто. Команда молода, але тренер теж молодий. І ось те, що зробив Мареска після матчу, це, звичайно, реакція на той тиск, який чинився, а тиск був дуже солідний цих 2 місяці. І, ну, власне, я ставив в своєму прогнозі, пам'ятаєте, ми робили, що Челсі не потрапить до Ліги Чемпіонів, але Челсі, ну, не те, що це збіг якийсь стався, Челсі абсолютно заслужено це зробив. Вони виграли лобовий матч за потрапляння в Лігу Чемпіонів у Ноттінгем Форест на виїзді. Але так вийшло, що вони зустрічали з Ліверпулем, який щойно став чемпіоном, з Манчестер Юнайтед, який готувався там до якого там до фіналу Ліги Європи. Так, вони зустріли з Ноттінгемом, який не в найкращій формі, але це знову ж таки я не виправдовую свій прогноз. Я просто кажу, що Челсі заслуговують на те, що вони зайняли це місце, але те, що в них не вірили, ну це нормально. Можливо, мені Енцо Мареска, навряд чи він слухав наш подкаст, але можливо мені теж сказав факов. Так що ні, я зараз відкрив наші прогнози. І так, Василь Обараз, четвірка. Сіті, Арсенал, Ліверпуль, Тоттенем. Тут в штангу, прям в штангу. Перед сезоном. Перед сезоном. Вони ж четверті, почекай. Ну, вони ж четверті, логічно, вони четверті, все чесно. Да, тому близько. Ну і Ноттінгем Форест вилітає у Василя Обараза. Тут трошечки не вгадав, так зовсім трошечки не вгадав. Найкращий бомбардир у всіх у нас був Ерлінг Голланд. Прогноз Ігора Бойка. Манчестер Сіті, Арсенал, Ліверпуль, Ньюкасл. Дуже близько, прям дуже близько. Четвірка майже вгадана. Ньюкасл закінчив 5-м. Брентфорд вилетів у Ігоря Бойко. Ну, майже вилетів, скажімо так. Було близько. Брентфорд. Я вже говорив про це, що я хотів залишити Іпсвіч. Все. Я просто хотів залишити Іпсвіч. Ну, але друге місце Арсенала вгадано Василем і Ігорем, це прекрасно. Юрій, Манчестер Сіті, перше місце, Ліверпуль, друге місце, Арсенал, третє місце, Манчестер Юнайтед, четверте місце. Ну, за крок до Ліги Чемпіонів зупинилися. За крок до Ліги Чемпіонів, близько. І Юрій найвище Ліверпуль поставив. Так, Ліверпуль на друге місце поставив. Та, і Ноттінгем Форест у Юрія вилітає. Теж полетів. Да. Так, і у мене Манчестер Сіті, Ліверпуль, Ліверпуль теж другий. Манчестер Сіті, Ліверпуль, Арсенал, в мене третій, і Челсі я на четверте місце поставив, так що нормально. Ну і потрошку і зібрали. Зібрали нормально. Без чемпіонства Ліверпуля, але зібрали. Ну, в мене хоча б Ноттінгем не вилітав. В мене Саутгемптон, Лестер, Іпсвіч. Тобто з тими, хто вилетить, хоч вгадав, хоч щось. Тому це нормально. Так, тому сезон в АПЛ пройшов та й пройшов. Багато ми про нього говорили, я не знаю, чи є тут що додати. Останній тур, звичайно, такий прям малювали його супернасиченим, супер таким фантастичним, але якось емоційно він поступався. Серія. То ти втомився просто. Або може я втомився. Ні, ну, просто в серія було якось веселіше, мені здалось. Там просто на багатьох... Ти просто різні матчі дивився. А ну, може в АПЛ, а в АПЛ я один дивився. І то погано. І своє ти вже відсвяткував ще 3 тижні тому. Якби ти дивився матч Ліверпуль-Кристал Пелес, ти працював на матчі Ліверпуль-Кристал Пелес, ти б сказав, що це взагалі фігня, а не останній тур. Що там цікаве. Ну та, не дуже цікавий був поєдинок. Тому так, вітаємо всіх вболівальників Ліверпуля, вітаємо всіх вболівальників Сандерленда, тому що Сандерленд повертається в АПЛ. Сандерленд Тілайдай, нарешті дочекались новий сезон серіалу. Я не знаю, вони знімають чи не знімають, але люди, які люблять серіали, мають бути щасливі. Ваша улюблена команда повернулася, ваша улюблена команда буде грати. Назарій Русин, АПЛ. Назарій Русин, чекай, по-перше, хтось говорив,
із інсайдерів українських, що якщо Сандерленд виходить в прем'єр-лігу, то перший в списку нападників в їхньому шорт-листі Владислав Ванат? Ванат. Так. Другий момент. Про серіал якраз ти сказав. В мене в футбол я грав, друг Філ, вболівальник Сандерленда. Юрій його, мабуть, теж знає. Вболівальник Ювентуса він також. Я не пам'ятаю, ну неважливо. Ну, я думаю, що ти з ним перетинався теж. Ну, неважливо. Так ось, він... Я зрозумів. Мгм. Так, шанувальник Сандерленда дуже великий, і він дивився цей серіал і каже, я його не додивився до кінця, тому що я знав, чим закінчиться все. Каже, вони так нагнітають цю обстановку, наче щось буде в кінці хороше. Але ніфіга, каже, я ж вболівальник цього клубу, я знаю, що буде в кінці. Тому, каже, я вирішив додивитись тоді, коли вони повернуться до прем'єр-ліги. Логічно. Ну, от, будь ласка, сідай, додивлюся зараз, як вони там. Побачимо, який буде сезон у Сандерленда. І взагалі цікаво, чи третій сезон поспіль буде історія з 3 командами, які зайшли, які одразу вилетять. Все може бути, а може і не бути, хто його знає. Добренько, давайте дойти до серії А, давайте говорити про розв'язку у серії А, тому що, ну, там, як завжди, було все прекрасно. В п'ятницю у нас були чемпіонські матчі. Матчі за чемпіонство, вибачте, не чемпіонські матчі. Ну і в неділю у нас була розв'язка за все. Імені Венеції, імені Емполі, Леччі і так далі, і так далі, і так далі. Коротше, всі з усіма грали, і всім треба було вигравати. І не всі виграли, але підсумок дуже простий. Антоніо Конте і Наполі, чемпіони Італії. Великий тріумф. Короткий в мене підсумок. Давай. Чербі не отримає золотий м'яч. Ой-ой-ой, ну це просто знущання якесь. Ну, реально, все для Салаха. Все для Салаха. Який коефіцієнт на Скотта Мактоміна як золотий м'яч? Найкращий гравець? Ні, давайте от з цього почнемо. Скотт Мактоміней найкращий гравець цього сезону в серії А? Так. Ну, Так. напевне, так. Ну, так, ну слухай. Це він став найкращим гравцем сезону навесні, коли почав оце забивати як божевільний в кожному матчі. Але ми ж говорили про це і раніше, що для серії А і для цього Наполі, ну, це гравець дуже високого рівня, який робить дуже велику різницю. А коли він ще й забивати почав, то взагалі. Ні, я думаю, що в Неаполі це на рівні Марика Гамшика вже десь. Хоча Гамшику знадобилося дуже багато років. Мактоміней знадобився один сезон. Почекайте, Мактоміней до Гамшика. Я впевнений, що це людина, яка вже там на рівні... Скільки раз Гамшик вигравав Скудетто? Вот. А тут... І це ж люди південні, у них там, ну як, емоцій завжди багато. Я думаю, що зараз, якщо будь-який іноземець приїде до Неаполя і скаже, що він шотландець, його будуть просто поїти там тиждень. Просто в будь-який кабак, будь-куди, все. Ні, ну це прекрасно. Якщо він скаже, що він колись вітався з Мактомінеєм за руку, чи там десь з ним перетинався, то це все. Це герой міста. Це ж Неаполь, це дуже просто. Дуже просто стати легендою, але Мактоміней в цьому сезоні так. Те, що він ще й забив в вирішальному матчі, ще й такий гол, настільки ефектний, то це, звісно, все впливає. Вишенька на торті. Я ще думаю якось продовжити цю дискусію там про Ретегі і так далі, але ну це немає. Ну, слухай, ну які претенденти були на найкращого гравця сезону? Ну, Ретегі хіба, що і все. Ну, це швидше має бути гравець чемпіонської команди, все ж таки. Ну, напевно, так. А тут або Мактоміней, або Лукако. Мактоміней був більш новим і більш яскравим все ж таки. Ну добре. Так, і вирішальний момент сезону, те, що ти говорив. Так. Ми не будемо говорити сьогодні багато про Наполі. Ми про Наполі будемо говорити окремо. У нас буде спешл чемпіонський, 4-й, завершення циклу чемпіонських спешелів. Якщо вже поговорили про Мюнхен, про Ліверпуль, поговорили про Барселону, то як не поговорити про Наполі. Тому дуже коротко про Наполі. Давай просто з найгарячішої теми. Хто буде наступним тренером? Ні, почекай, я не так хочу. Тут потрібно взагалі підходити в комплексі. Як так вийшло, що в 4 командах, які зайняли 4 найвищих місця в чемпіонаті Італії, будуть нові тренери? Ні, ну почекай, Тудор. Слухай, ні, чекай. Ні, ну дивись, я не... Добре, давай не я бачу ймовірність.
Можуть але бути, можуть можуть бути. бути, так, можуть бути. Тому що розмови, ну добре, розмови велись і зараз ведуться дуже серйозні про те, що в кожних з цих 4 команд буде новий тренер. Дивіться, Антоніо Конте у вівторок, тобто завтра, зустрічається з Де Лаурентісом. І хоча кажуть дуже багато про Ювентус, але Ді Марсіо вчора написав, що насправді нічого не вирішено, і Де Лаурентіс ще може вмовити Конте залишитися, якщо не обіцяє йому там багато новачків, багато грошей. Ну, ми всі знаємо, що хоче Антоніо Конте. Так, Антоніо Конте хоче зараз Суткинміна, да, ну. піти в той момент, коли він на вершині, як це зробив Лучано Спалетті, власне, після чемпіонства, бо він розумів, що далі буде складно. Конте теж розуміє, що далі буде складно, ще й доведеться грати в декількох турнірах, нафіг воно йому треба з цим Наполі. Тому він хоче піти. Але якщо йому там наобіцяють і Де Брейне, і ще хтось, то може він ще подумає. Ну, Судаков і Де Брейне вже в команду приходять. Ну, вже Да, можна Судаков. очі вигравати. Чи вже не Звісно, приходить Судаков. Судаков? Ну, про Судакова я останні 2 тижні вже щось нічого не чув. Як почалася оця історія з Де Брейне, так і забули про Судакова. Як же так? Судаковим Антоніо Конте не купиш. Так що Ну, тут давай серйозно. це так. А що по іншим тренерам? Сімоне Інзагі. Кажуть, дружина була вже в Саудівській Аравії, дивилася школи. Шопінг, так? А школи. Власне, школи, так. Ну, про Сімоне Інзагі все просто. Якщо він хоче піти з Інтера, я думаю, що, в принципі, у нього можуть бути такі ідеї, то йому нема куди йти, окрім Саудівської Аравії. Бо нема клубів його рівня в Європі, які зараз будуть змінювати тренера. Все. Байер Леверкузен. Ні, така- це інший рівень трошки, це Сеска йде. Да, Байер Леверкузен це як в кому піти після Інтера. Ну, Давай так, серйозно. так. Ну, Ось тобто, той Байер Леверкузен, який буде зараз. Ну, так. тобто я розумію, що Сімоне Інзагі з радістю пішов би і в Ювентус, і в Наполі, в нього нема цієї якоїсь там приналежності для Інтера, але він не може це зробити зараз, одразу після Інтера, то йому треба зробити якийсь перехідний етап, ось з'їздити до Саудівської Аравії і за 2 роки повернутися, очолити когось в Італії іншого. Я думаю, це нормальний варіант. Ну і враховуючи те, скільки грошей йому ніби готові дати, зробити його найбільш високооплачуваним тренером світу, там ніби, то чому б не поїхати? Що тут? Бо я... Ще є варіант 4 місяці почекати в Англії, там з'являться варіанти хороші. Я розумію, але ж не всі люблять оце чекати і посеред сезону залітати. Нормальна історія. Можна отримати років багато поспіль грошей. Працювати 4 місяці, відпочити десь собі. Чекай, а Альхіляль... Варіанти в Англії які з'являться? Давай з цього. Мікель Артета буде звільнений чи що? Артета не 4 місяці, Артета десь місяців 11. Я приблизно даю. В Англії міг би бути один варіант, але він злетів, тому що Челсі в Лізі Чемпіонів. Ось тобі і все. І теж Інзагі пішов би в Лігу конференції працювати, чи в Лігу Європи, воно те, що мене дуже цікаво було. Та нормально, слухайте, в нього... У мене лише одне, ось те, що ми говорили про Конте, чи не може воно стосуватися того, що і Інзагі, тобто ось так, команда стара, середній вік більше 30 років. І щоб з цієї команди, не з цієї команди, щоб з Інтером щось досягати, потрібно покупки, потрібно нові футболісти. І їх треба багато. Вони взяли вже, нагадайте мені, хорват з Динамо Загреб. Центр-хав. Сучич. Сучич. Так він хіба з Динамо Загреб? А звідки? Я щось думав, що він в Зальцбургу грав, чи де він? То не то інший, то в Сосєдаді. Вони взяли вже Сучича точно. Так, Петр Сучич, Так, це типу ніби ось курс на те, щоб зробити команду більш молодою, але там треба теж багато трансферів, і я думаю, що це те, чого хотів би Інзагі, і я не впевнений, що Інтер це може йому забезпечити, враховуючи те, як Інтер останніми роками працює на ринку, все ж таки не витрачаючи багато грошей. Тому тут це теж може бути причиною. Так, давайте далі. Джанп'єро Гасперіні ніби вже хоче залишитися. Єдиний тільки скажу по Інзагі, якщо він стане тренером Аль-Хіляля, то знаєте, хто буде першим суперником Сімоне Інзагі в ролі нового тренера? Дербі? Мадридський Реал.
А, У отак, них я думаю, перший же я матч там, 18 червня Аль-Хіляль Реал Мадрид на чемпіонаті світу. ну, І нормально. ну, Кансело, Ясін Буну, Каліду Кулібалі, Ренан Лоді, Сергій Мілінкович Савіч, Рубен Ну, Невеш, команда сильніша за Інтер, ми зрозуміли. Мітрович Ну, Ватаці. тобто так ось і причина. Ось Тут і просто сильніша команда. Вона сильніша, ще й Нормально. молодша, що не дивно. Так. Окей, Ну, давай тобто, далі. тобто ви думаєте, Інзагі відмовився від Милинковича Савича в Інтері? Ні, звичайно. Навряд. Ні, чи Так від от, Кансело, ніхто б не відмовився. Да, далі. Джанпіро Гасперіні. Гасперіні, от тоді в якийсь момент сезону в нього був приступ, і він сказав, що він не буде продовжувати контракт. Зараз він вже не такий категоричний. Вболівальники вчора вивесили банер, що залишайся, але він сказав, що він вперше за 9 років не бачить можливості прогресу для цієї Аталанти і буде змушений знизити планку. Тобто він щось в такому настрої. Так, почекай, І він... ти зараз почекай, ти зараз так розказуєш, просто це настільки, знаєш, от закінчився сезон вчора, і таке враження, що просто в новий сезон Ліги Чемпіонів заходять прям 4 трупних італійських команди, діди з Наполі, діди з Інтера, абсолютно безперспективна Аталанта, і Ігор, блядь, Тудор. Просто піздець, я не знаю. Гірше не Це ти буває. хочеш так бачити. Ні, ну так прийдуть нові тренери і все буде добре. І нові гравці. Ну, Гасперіні сказав, що підуть гравці. Я так розумію, що Едерсон і хто там ще може піти? Лукман. Скажіть мені. Лукман, так. Мгм. Едерсон і Лукман точно, це ті, на кому хочуть заробити зараз. Ну і щось він не впевнений. Але я думаю, що це просто трошки торги з керівництвом. Ну, він вже точно не виявляє бажання прям піти. Тому і керівництво сказало, що ми хочемо продовжувати. Тому що до Гасперіні я не знаю. Ну, якщо його справді покликали в Рому, і вони просто зараз шифруються, і вже там все вирішено, то це один момент. Якщо ні, то Гасперіні теж нікуди йти, насправді. Як же багато слів треба, щоб Гасперіні по буквах оце вбити. Ти що? Ну, да. На На презентації. Ні, ну нормально, ну чого. Якщо у Роми не Гасперіні, то хто у Роми буде? Хто там зараз? Ну, Ранєрі сказав, що є тренер вже. Вже є. Він сказав, що я дуже Так. здивуюся, що досі не було типу зливу, і ви не знаєте, але його залишилося лише презентувати. Все більше. Ну тобто, і ніхто не знає про кого мова. Ну може, це Гасперіні. Дуже цікаво, до речі, що Італія і немає зливу. Ну, це знаєш, ну до речі, в плані Роми це ж нормально. Мауріньо призначили без жодних чуток. Його просто анонсували отак. Типу, я такий, що хтось жарт якийсь, який Мауріньо, звідки він взявся. Ну ніхто не казав про Мауріньо. Тому в Ромі якось вони це трошки вміють це робити. Та ми ж знаємо як, тому що це Клаудіо Раньєрі, який допомагає в пошуку тренера. Він же ж не користується, блядь, месенджерами, WhatsApp. Напиши Товбику і спитай. Їм же ж сказали, Керівники що- клубу. Керівники клубу не спілкуються з італійською пресою, тому що представники італійської преси не знають англійської мови, а керівники клубу не знають італійської. Да, І, типу, спортивний директор француз. І Ну все. от ніхто не знає. Один Раньєрі, можна щось узнати у нього, але він, знаєш, як кажуть, так як оці слова, що він сказав, дивно, що не десь не з'явилося. Це а чого ви в мене не спитали? Я ж знаю. Ну, підійдіть до мене, спитайте, я вам зілю, хто буде новим тренером. У мене так, є що? дві кандидатури. Давай. Ну, Маріно якраз- Пушич і Ні, ну ті, хто в Хорватії без роботи закінчились. Гатузо А. і Канаваро. Ні, Ні. я Ні. думаю, що там буде хтось такий, Та це я ну, жартую, звісно. не Юрген Клоп, звичайно, але Ну, хтось ось, такий це було б зем'я. гарно, да. Але я не можу. Ну, у мене є це типу Роберто Манчіні. Ну я не дуже бачу в цьому сенс. О, є класний варіант для Артема Довбика. Мічел. Дивись. Ну я впевнений, що це буде. Оце Мічел, це було призначення минулого літа, умовно. Ну тобто, коли вони ще думали над якимось молодими тренерами. А зараз їм треба хтось ось, ну не Раньєрі, але хтось з досвідом величезним. Ну я сподіваюся, і паралельно розповідають, що вони Сеска хочуть. Ну тому я не знаю. Але я сподіваюся, що вони розумні люди. Чехарда буде страшна. І Скільки хочуть нормальний сезон. Віриш Тяго Мото, чи що?
Тіаго Мота це він може з'явитися де завгодно. Так, у нас виходить не підсумок останнього туру, а прев'ю наступного сезону. Ні, ну так це ж найцікавіше, що в останньому турі, що Ні, там ну, цікавого? Ну, ні, Лаціо програла чому? футбол. Найцікавіше те, що в мене є не питання, а роздум стосовно того, як закінчився сезон для Ювентуса. От Мгм. що було б таке за Тіаго Моти, щоб воно не закінчилось так само, як закінчилося? Ну, типу, Так а ти розумієш, що все одно ж це продовжується, ця маячня. То я десь вчора читав, ну, на якомусь порталі, чи то Кор'єри, чи Газета, чи хтось, що Тудор зараз піде, але він зробив свою роботу. За ці 2 місяці він, типу, там, зробив команду міцною, вона показала характер, і в останньому турі, незважаючи на всі проблеми, вона здобула місце в Лізі Чемпіонів. Тобто, бляха, ви в останньому турі ледь не зіграли в нічию з Венецією. Ну що? ну це така, наче я не знаю, наче він, ну навіть не Мілан теперішній, ось прийшов в той момент, коли ось Мілан був поганий, підняв його на 4-те місце, і навіть не Рому, як зробив це Клаудіо Раньєрі в період своєї роботи, а я не знаю, там Верону очолив, і незважаючи на все, на 4-му місці вона фінішувала. Ну, я окей. просто так розумію, що Тіаго Мота все ж таки, ну, з того, що я читав після його звільнення, що він дуже складний в спілкуванні і взагалі. І навіть гравці Болонії, після того, як вони все виграли кубок, вони не дуже згадували Мотто. Вони там розповідають про Італьяно, а нема цього, що ми там... Ми дякуємо керівництву, спортивному директору, а про Мотто там мінімальні згадки, навіть там від Рікардо Орсоліні того ж. Ну, Тому мені здається, що він, ну, такий, не дуже Мота приємний. просто Мото це хто в нього учитель? Давай ось. Хто в нього учитель? Ну, хто? Жозе. Ні, чого Ну, ж? дивись, у нього багато, у нього Жозе, Ні, Гасперіні. Gasperini. Це людина, Гасперіні. яка працювала у Гасперіні і Жозе. Ну, як він може бути приємним? Ну так, це по-перше, як він може бути приємним, і які методи він взяв для себе, і тому, ось якщо, добре, ось про Мото те, що кажеш, він може опинитись де завгодно, шлях наверх для Моти, на вершину, це зробити те, що зробив Гасперіні, зрештою, взяти команду посередню і зробити її ось такою, якою вона була, якою вона стала. І тоді його будуть сприймати, його будуть утримувати, незважаючи ні на що. Була думка про Мотту, що Мотта має бути в кому, якщо Сеск піде. Ну, це, типу, просто дуже речі, які пасують один Ну, це якийсь одному. дуже сильний даунгрейд такий для Моти виходить, але ну яка різниця зараз? Ж треба якось повертатися кудись. Не зрозуміло як. Повертаючись до Ювентуса, так, Да. Ювентус героїчно вийшов до Ліги Чемпіонів, ледь не втратили все. Був момент, коли Рома була 4-та в лайв-таблиці, пропустили двічі від Венеції, забили вирішальний гол з пенальті. Дуже нервовий матч для обох команд, для обох тренерів. Еусебіо Франческо плакав після Знову? гри. Ну, другий сезон поспіль він вилітає в останньому турі. Ну, що ж, така доля. І в Так, наступному сезоні теж вилетить в останньому. Він знайде турі. команду, з якою вилетіти. Хто там? Спеція, Кремонезе, когось він там знайде, не знаю. Так Ну, є ну, ж Піза, почекай. Ні, ну в Пізі ну, є тренер. поки Коли? До Поки коли? що. До жовтня. Ну, подивимось так. Я думаю, що Еусебіо легко може знайти собі знову команду з нижньої Верона. половини таблиці. Верона. Так, треба вилетіти з Верони. Рана Верона, да, я не проти. Ні, ладно, Ну, моя Еусебіо це найтрагічніша фігура, звісно, італійського футболу останніх років. Просто. Ну, його, чесно, його жалко, бо Венеція добре грала. Друге коло від Венеції це хороша команда. Ні, ну Команда, чекай, яка ну дивися, ну на хтось рівні же мав середняків. вилетіти. Хтось мав вилетіти. Ну так. Ну, типу, дивися, Емполі ужило тільки на цей 37-36 тур, а так це ж трупна команда. Верона Вона мала взагалі. вилетіти. Єдина команда Лечі без мало перспектив. вилетіти. Лечі Мгм. мало вилітати, і вони не проти були вилетіти, таке враження. Якби, зрозуміло, що вони продали Доргу, вони продали Крестовича, в будь-якому, вони продадуть його, звичайно, що. Але якби вони вилетіли, точно продавали і спокійно собі там брали молодих ісландців, чи кого там, французів вони зараз молодих беруть в них. Ну, ісландці там теж є. Там, Французький вектор пішов, здається, у них, так що і там би піднімались. Так що, Ну, Лече ж
історичне досягнення. Вони ж 4 роки поспіль, здається, так в серії А. Ніколи не було такого, тому для них це Ну, сильно. важливий сезон. Ювентус. Знову Ювентус. Тудор сказав, що він хоче, щоб клуб визначився з тренером до клубного чемпіонату світу. Він не хоче їхати. Він не хоче, щоб команда не знала свого майбутнього на клубному чемпіонаті світу. Тобто він вже типу тисне на керівництво, що давайте або зараз знайдіть нового тренера, або давайте мене продовжуйте. Ну зрозуміло. Тому цікаво. Оці 2 тижні до чемпіонату світу. На клубний чемпіонат світу тренером може поїхати хто завгодно. Тренер молодіжної команди Ювентуса. Так, я про це в чаті сьогодні писав. Тому Тудора не вийде шантажувати. А з ким Ювентус грає там? З ким там Ювентус грає? Ти єдина людина тут, яка знає щось про Да, клубний в мене чемпіонат просто світу наразі. в мене відкрита вкладка, і я зараз заходжу. Дивіться, Аль-Айн, всі добре знають, цей відомий в Україні клуб Аль-Айн. Відат Касабланка, чемпіони Африканської ліги чемпіонів 22-го року, я це знаю, і не скажу чого. І Манчестер Сіті. Тобто група, з якої можна виходити, скажімо так, і потрапляти на друге місце групи H, де грають Аль-Хіляль і Реал. Сімоне Інзагі проти Ювентуса в 1/8. Ну це ж прекрасно буде. Ну дивіться. Чемпіонат світу вже складається просто прекрасно. Ну подивимося. І Патрік Вієра, який виводить Ювентус проти Манчестер Сіті. Оце було прикольно. Патрік Вієра. Рано. Патрік Вієра це... Я розумію, що... Це в кому якраз. Це дуже, якщо не трагічна персона, не Ді Франческо, але це той тренер, який назавжди залишиться незрозумілим. Тому що він хоче, і всі ж бачать, що він може, але в якийсь момент це зупиняється. Всі можливості. Якщо коротенький прогноз по Патріку Вієра в Дженуа, ну нічого видатного там не буде. Я думаю, що наступний сезон він може не допрацювати. Але Патрік Вієра філософ. І взагалі ось коли ми не говорили, мабуть, про це, але головна заслуга Патріка Вієра в його тренерській кар'єрі – це те, що він надихнув Андоні Іраолу на тренерську кар'єру. Бо коли Іраола приїхав в Сполучені Штати грати, він не хотів бути тренером. Але потрапив в це Нью-Йорк Сіті, де Вієра працював, і окей, давай, подобається, поїхали. Окей, по Італії. Головний, як клуб, сюрприз сезону, головне здивування сезону, головний, не знаю, сенсація сезону. Напевне, правильно буде, головний сюрприз сезону. Те, на що ви не розраховували, а воно вийшло таким, як є. Що це? Я скажу, до останнього туру, до вчорашнього дня це було Лаціо. Але вчора стало все на свої місця. Лаціо... Так, Лаціо, зрештою, фінішував там, де мав фінішувати, якщо говорити про... Можете зразу і розчарування називати. Головне здивування і розчарування сезону, ось так. В мене розчарування... Але щось на підсумки. Лише щось на підсумки. Я просто думаю, чи треба вважати здивуванням те, що Наполі виграв чемпіонство. Треба. Залиште щось на спешл. Ще на спешл. Коротше, ми себе оце обмежили і так далі. Про Комо не поговориш, не про що не поговориш. Ладно, потім поговоримо про Штутгарт давай. Про Штутгарт, про Ніко Паза і так далі. Їде вже Ніко Паз, правильно? Не буде більше грати. Чи не їде? Так, ні, не зрозуміло. Ще не зрозуміло. Ведуть перемовини. Я думаю, що все від ЦСКА залежить. Що він, начебто, він всім відмовив уже, хто там десь був. Німцям всім він точно відмовив. Про Рому там ще накидають досі, але там не зрозуміло, чи то накидають, чи то реально щось. Тут же як, ЦСКА буде, це той тренер, який буде з'являтися першим наступним тренером будь-якого клубу з першої четвірки. Хто буде йти, там зразу ЦСКА. Наполі, ЦСКА може замінити Конте. Ювентус, ЦСКА може замінити Тудор. Мілан, там, Інтер. А у Інтера Інзагі піде, хто же має замінити? Звичайно, що ЦСКА. Тіаго Мотта. Історія минулорічного Тіаго Мотти. Усе сказали. Все точно. Добре, так, бо підсумки сезону будемо підбивати після фіналу Ліги Чемпіонів, там і поговоримо, не знаю, про головне розчарування, головне здивування сезону, про збірну сезону, я ж не знаю, ми план собі не складали, як піде, так піде. Тому якісь такі більш глобальні підсумки будемо підбивати, а так
Дограли, то й дограли. Чемпіонського матчу не буде. В Італії залишився лише. Що там в серії Б за виліт? Придумали, що робити, чи ні? Ні. Не придумали. Як я й казав, десь всередині літа з пляжів хлопців позабирають і скажуть, давайте, треба грати. А вони скажуть, не будемо грати. Ну тоді всі залишаються в серії Б. Ну, Нормально, буде на одну команду більше, невелика трагедія, хай буде. Тому Спеція Кремонезе, 2 матчі залишились до кінця сезону. Хтось з них зайде в серію А, хтось залишиться. Давайте одразу дам прогноз. Давай. Це команда, яка вилетить наступного сезону. Непогано. Одна з них. Це... Непогано. Ну, хай хоч Спеція заходить, в них хоч стадіон прикольніший. Кремонезе то взагалі щось не дуже. Тому таке. Добре, Ла Ліга закінчилась теж. В Ла Лізі, ну, в принципі, там нічого глобально цікавого в останньому турі не було, окрім боротьби за нижчі ось ці єврокубкові місця. Тобто Сельта повертається в Лігу Європи, Рая Ваєкану вперше за 25 чи скільки років граючи в нічию з Майоркою, виходить до Ліги конференцій. Щастя, радості багато, при тому там Осасуна мала можливість заскочити, але Осасуна теж в останньому турі зіграла в нічию з Алавесом на виїзді, і однакова кількість очок у них з Рая. В підсумку Рая проходить, а Осасуна не проходить. Осасуна ж недавно заскочила в Єврокубки, і в кваліфікаційному раунді вони там, здається, одразу на Брюгге попали і вилетіли, зігравши 2 матчі. Так що без Осасуни в Єврокубках Рая Ваєкану буде грати в Лізі конференції. Ну, а Сельта... В мене вони стояли на виліт. Рая Ваєкану? Да. Блін, почекай, треба підняти наш прогноз на Ла Лігу. Італію покажи ще. Італію, давай, Італію. Давай, спочнемо звідки, забув якось, да, дійсно, у нас же все позакінчилось. Так, Італія, де наші, а вона раніше починалась, тому раніше ми давали Та вбий там просто прогнози в пошук в Телеграмі. Так, АПЛ знайшов Іспанію, Італія, дивимось. Італія, прогноз Ігора Бойко. Інтер, Ювентус, Аталанта, Наполі. Як хорош. Інтер, Ювентус, Аталанта, Наполі. Ну, це непогано. Монца, Кальярі, Венеція на виліт. Монца, Венеція вгадали. Найкращий бомбардир Лаутаро Мартінес. Прогноз Віталія Волочія. Інтер, чемпіон, Ювентус, другий, Наполі, третій, Мілан, четвертий. Окей. Найкращий бомбардир, блядь, Душан Влахович. Ну, що ж. Якщо не пішло, то не пішло. На виліт Лече, Кальярі, Венеція. Тобто тільки в Венецію попав. Юрій Шевченко. Інтер, перше місце. Ювентус, друге. Наполі, третє. Мілан, четверте. Найкращий бомбардир Ромелу Лукаку. Монца, Верона, Венеція на виліту. Тут було дуже близько, але трохи не пішло. Ну і Василь Образ. Інтер, чемпіон. Ювентус, другий. Наполі, третій. Аталанта, четверта. Маркюс Тюрам, найкращий бомбардир. Комо вилітає. Not bad. Комо майже вилетіла. Це персональна історія, пов'язана з ім'ям головного тренера. Знаємо. І Комо після того скільки трансферів? 35 зробила після того прогнозу. Ну так, тому це Ні, не Комо що. в першому колі Комо міг ще десь там бути внизу, тому нормально. Ну, але синхронно ми всі четверо поставили Інтер, Ювентус на перші 2 місця. У 3 Наполі було третім, у 1 четвертим. Тут прям і 2 Мілана, і 1 Аталанта у нас залізла. Ну, такое. Ла Ліга. Юрій. Реал, Атлетико, Барселона, Вільяреал на 4-му місці. Вільяреал закінчує 5-м і заходить в Лігу чемпіонів. Прекрасний прогноз. Леганес, Вальядолід вилітають. Прекрасний прогноз. Там було ще Гетафе, окей, вони не вилетіли. Роберт Левандовський найкращий бомбардир. Було близько, але Кільян Мбаппе і пенальті, це ми всі знаємо. Віталій Волочай, Реал Мадрид, Барселона, Атлетико Мадрид, Атлетик Більбао. Хорош. 3-4 місце вгадано ідеально. Леганес, Лас Пальмас, Вальядолід вилітають. Це прямо ідеально. Експерт в іспанському гівні. Причому ще й по місцях їх розставив, так як вони вилетіли. Те, що треба. Василь Образ, Реал, Барселона, Атлетико Мадрид, Жирона. Тут такое. Роберт Левандовський, найкращий бомбардир. Вилітають Лас Пальмас, Райо Вальєкано і Вальядолід. Райо Вальєкано, в Лізі конференції буде грати. Ігор Бойко, Реал Мадрид, Барселона, Атлетико Мадрид, Вільяреал, теж красиво. Найкращий бомбардир Кільян Мбаппе, найкращий бомбардир, єдиний, хто вгадав, вилітає Севілья. Було близько, насправді. Севілья. Так, Севілья і тут було близько. Вони яке там місце взяли зрештою? Передостаннє. 17? Передостаннє. Так що... Ну і Райо Вальєкано, Вальядолід ти вгадав. Но насправді, дивлюся наші прогнози, непогані прогнози.
Ну, глобально, так, Так це ж чемпіона, чемпіонат Іспанії, почекай. чемпіона ми не Тут- вгадали взагалі Ну, ніде. Так, а слухай, а ми вгадати- чемпіона ніде не Ніде. вгадали. Ніде, ні в Англії, ні в Італії, ні в Іспанії, тільки в Німеччині хтось один на Мюнхен Хтось ставив. один, так. Хорош. І задоволений, і так радіє. Ні, ну, хтось, я зараз піду перевірю, хто ні, один ну, на почекай, Мюнхен ставив у нас? Хтось почекай. один. Я, здається. Так, Юрій, мабуть, чи... Я не ставив на пам'ятаю. Дортмунд. Василь Барас, да, Василь Барас. Єдиний Хорош. вгаданий. Переможець серед усіх нас. Ну, взагалі, покажіть мені людину, хто вгадала всіх чемпіонів ось в топ-5 чемпіонів. Так, Ну, так так. зараз прийдуть в коменти, і там таких багато. Ну, так. Ну. Ну да, в нас то є скріншоти, а у них немає. Але да, Василь тримає рівень експертності нашого чату, слава Богу, на плаву. Тобто ми не зовсім в нулі. Ну. Але прогнози, ну, насправді були, ну, таке, буває. Ні, чого. В мене фан, я ж казав, я хотів, щоб Рая вилетів, і не хотів, щоб Іпсвіч вилітав. Ось мої прогнози не вилітають. Та чемпіони це ж такі. Це не цікаво, да, чемпіонат. Ну так. Добре, я не знаю, чи ми хочемо говорити про фінали кубків, бо це було не дуже цікаво. ПСЖ Я одне скажу. Я дуже радий, що Штутгарт щось виграв в цьому сезоні, тому що це команда, яку можна називати серед усіх чемпіонатів, про які ми постійно говоримо, команда з найбільшим нефартом. Тобто, ось вони точно не мали бути на тому місці, де вони фінішували. Вони б точно не мали так закінчити Лігу Чемпіонів, як вони закінчили. Але там було так багато проблем різних, і ці проблеми впливали на результат в кожному конкретному матчі. Що ось їхня перемога в Кубку, це для них радість і таке, як за всі невдачі вони отримали хоч щось. Ну так. Куди перейде Нік Вольтемат? Вольтемат, до речі, на молодіжне Євро їде грати. Я думаю, що поки нікуди. Добре. Бо... А що багато коштує? Ні, так він забив. Там просто ж як, у них 3 нападники, 2 з яких постійно мають грати, і всі 3 вони ж забувають. Там Унда в цьому сезоні найслабший серед них. Гравець Причому збірної, секундочку. Да. Гравець збірної, в нього просто там травми, все таке, але Демірович більше 15 забив в чемпіонаті, Вольтемат теж забиває. Ну, гарна команда, цікава, тому До подивимось. речі, ось ще один тренер, якого б там кудись за великі гроші можна. Ну, було. цей в одну команду хоче, але туди його... Ні, я думаю, що він би міг бути в списку Леверкузена, якби... Якби в нього прізвище було інше, да? Ні, якби в них сезон закінчився раніше. Тобто Леверкузен вже веде перемовини, вже призначив тренера, було зрозуміло, що Шабі Алонсо йде, а у Штутгарта сезон продовжується, і він не може просто... Гьонес не міг вести перемовини, тому що в нього йде сезон. Ось якби сьогодні сказав Шабі Алонсо, що він йде, то я думаю, що Гьонес був би в цьому списку. А скільки у Роми людей з чемпіонату Німеччини? Анхеліньо, Гуммельс? Ні, це занадто буде. Небагато. Ну, я поняв, куди ти клониш. Я повертаючись до Роми, ну я думаю, що це має бути такий супер, якийсь safe choice. Я не можу придумати, хто це, але це щось не експериментальне. А я думаю, що це буде щось серйозне. Так сейф в тому плані, що без таких розрахунків, що тут може не вийти, це треба хтось, хто точно дасть гарантії. Типу, чувак з чемпіонату Німеччини, там це не гарантії. В мене є кандидат в топ-3, але це такий, Дедзербі. Дедзербі в Лігі Чемпіонів. Там же було official announcement, що він залишається, ніби. Він в Лізі Чемпіонів, я не бачу сенсу. Це не має сенсу просто. Ні, хтось з німців, мені подобається думка, тому що ж Ману Конето в чемпіонаті Німеччини грав, Діка з чемпіонату Німеччини. Тоді це має бути Терзич, якого везуть в Італію вже 2 роки, але це не сейф чойс. Чого не це? Нормальний чойс, хай буде Терзич. Хороших варіантів може бути багато. Да. Будемо вибирати. Вони сказали, що анонсують прям, дуже скоро. Тому дивіться, сформований уже груповий етап Ліги Чемпіонів. Уже є всі команди відомі, які гарантовано там.
І мені дуже подобається, що коли ти заходиш на Вікіпедію, на сторінку Ліги Чемпіонів, там перший в списку Тоттенхем Хотспур, прям перший, тому що Лігу Європи виграли. Тоттенхем, Ліверпуль, Арсенал, Сіті, Челсі, Ньюкасл, 6 команд з Англії. Наполі, Інтер, Аталанта, Ювентус, 4 команди з Італії. Барселона, Реал, Атлетико, Атлетик, Вільяреал, 5 команд з Іспанії. Байерн Мюнхен, Байер Леверкузен, Айнтрахт Франкфурт, Борусі Дортмунд з Німеччини. Парі Сен-Жермен, Марсель, Монако з Франції. ПСВ Аякс з Нідерландів. Спортінг виграв кубок, до речі. Трубін не стояв у фіналі, і Спортінг виграв дубль. Спортінг, Уніон, Сен-Желуаз, Галатасарай, Славія Прага і Олімпіакос зіграють в груповому етапі Ліги Чемпіонів вже гарантовано. В плей-офф раунді Селтік, Базель, Штурм, буде Глімт. Ну і до них там будуть додаватися ось ці всі наші улюблені команди: Ніцца, Фейнорд, Бенфіка, Клаб Брюш, Фенербахче, Копенгаген, Динамо Київ, Рієка, Лех Познань, Цервена Звезда, Ференцварош. Набі Кейта став чемпіоном Угорщини, з чим ми його вітаємо. Тому Ліга Чемпіонів буде прям насиченою, веселою наступного року. Є на що подивитися. Я не буду говорити вам про тих, хто буде в Лізі Європи грати, бо там... Всіх перечислив. Дивіться, Тен Хаг очолив Байер. Вже офіційно? Вже офіційно? Так. Це було очікувано. В Німеччині в нього дуже гарна репутація. Це не я не знаю, який би англійський клуб його покликав. Ось мені так, але в Німеччині Байер. Так, а чого в нього має бути погана репутація? Ні, в Німеччині він добре працював, і він же ж був реально рік тому. Багато було розмов, що це запасний варіант Байерна. Так, запасний варіант. Тобто, якщо його, вони ж платити не хотіли платити за нього, але якщо його звільнять, то тоді він з'явиться, тому що в нього ще рік контракту залишався. Там якось таке було все. Він же підписав новий контракт, ось якби його звільнили тоді, то тоді Байерн звернувся. Так що подивимося. Так, тому чекаємо наступного сезону, чекаємо фіналу Ліги Конференції, Ліги Чемпіонів. Після фіналу Ліги Чемпіонів ми з вами вийдемо і поговоримо в такому якомусь більш широкому форматі про цей сезон, про фінал Ліги Чемпіонів, про якісь підсумки в різних чемпіонатах, про ще щось. До того моменту ми будемо знати результат фінала Хорватського кубку, а це, як виявляється, дуже важливо. Там перший матч закінчився 1-1, 29. Я поки зайшов на цю саму Вікіпедію, там навіть написано, що має статись. Перший матч Славен Белупу і Рієка зіграли 1-1. Другий матч грають вони в Рієці 29 числа. І читаю Вікіпедію. Шахтар Донецьк буде грати одразу в груповому етапі, якщо Славен Белупо виграє кубок. Якщо Славен Белупо кубок Рієці програє, то Шахтар буде починати з першого кваліфікаційного раунду, з чим ми їх вітаємо, і це, звичайно, не дуже, напевне, весело буде для Шахтаря, тому що доведеться грати там Шеріф Тірасполь, АЕК Ларнака, Прштіна, Актобе і так далі, і так далі, і так далі. Хоча сезон почнеться 3 липня, нормально, буде весело. Окей, Ерік, почекай. Ладно, давай ти, потім я. Ні, у мене... Не Ерік Тен Гаг, але пишуть багато де, що Руслан Ротань очолить Полісся. Так, я теж чув про це, що повністю з тренерським штабом, прям повністю переїжджає. Уже прям пишуть і повідомляють всіх, хто має... Так, давайте без чуток, а то не буду тиснути вам руку потім. Давайте. Зараз неочікувано, я обіцяв підписнику, тому зараз буде квіз на 2 хвилини. Квіз для нас. Так, мені написав наш патрон, який веде канал про нідерландський та бельгійський футбол. Так прорекламуй канал. Люксовий Беня. Люксовий Беня. Так, у мене тут через Лив Аякса втратив актуальність факт про те, що Даніеле Ругані, другий італієць, що міг виграти Ередівізі, натхнений квізом про Габ'єдіні. Я хочу спитати на подкасті, хто єдиний італієць, який вигравав чемпіонат Нідерландів? Якщо це, типу, дуже просто, то ви кажіть. Це дуже просто. Граціано Пеле. Все. Я би не взяв би за 100 років. Це ж просто неможливо взяти. А Окака ж був там? Окака в Нідерландах? Я не пам'ятаю, в Туреччині. Блін, реально, за всю історію ж один італієць всього-навсього? А що їм робити там?
Блін, ну це як ну, в принципі, де вони ж там скрізь є. Вони, блін, в Фрайбурзі бігають тобі, а Навіть в Англії італієць став чемпіоном. навіть в Почекай. Англії італієць став чемпіон. Як він цей кубок піднімав? Та ти що? А в Нідерландах лише один. Ну Ігор дуже легко взяв. Напевно, була якась підказка, або ми готувалися до цього, або ти ми зарані скинув це питання. Граціану Пеля просто так легко не згадується. Довго був зір. Ну так. Добренько, все. Гарного вам всім тижня. Сподіваємось, що тим, хто в Києві, вдасться хоча б наступних 2 дні поспати хоч трохи, бо щось не цейво, щось не йде останнім часом. І почуємось. Посеред тижня подкаст буде, і це буде спешл чемпіонський в честь Наполі. Наберемо піці Неаполітани і будемо говорити про Антоніо Конте і Ромелу Лукаку і про всю красоту, яка відбувалася цього року. Тільки для наших патронів і спонсорів він буде доступний. Не забудьте пиво до шотландців. Та, шотландське пиво, там, ну, шотландське, то треба віскі, напевно, брати, а не пиво, я не знаю. Піца з віскі. Блядь, я ніколи, напевно, піцу з віскі не пробував. Треба буде Піца, попробувати. паста, італіан бір. Класно. Да. Все, дякуємо за увагу. Ми сьогодні всі зібралися. Регулярний сезон закінчився. Залишились 2 матчі. 3. Ельферсберг проти Гайденгайма ввечері. Ну, це сьогодні? Сьогодні, так. Почекай, ще, по-перше, Кремонезе. Кремонезе Спеція. 2 матчі. Ні. Це тільки топ-чемпіонати. По-перше, по-друге, по-третє виходить. У Франції ще ж грають перехідні матчі. Ну, а Іспанія грає до середини літа. В Іспанії вже 45 градусів, вже люди в обморок падають там, але вони ще не починали. Леванте, до речі, вчора повернувся. Да. Хосе Луїс Моралес на вістрі атаки, 41-річний. Боже, яка легенда. Скільки йому вже? 40? 41. Просто легенда. Ну, реально, нема краще людей от таких в світі. Ну, треба, щоб Так він в 27 кар'єру розпочав, так що давайте, що тут дивуватися, що він 41 грає. Так, Леванте і Ельче може повернутися, ну ще поки. Там вони ж навіть останній тур не зіграли. Так, в них останній тур буде, там ще боротьба триває. Все попереду, да. Тому В'єдо, Мірандес, Сантандер, Альмерія. Мегогоші показує цю секунду, тому можете дивитися. Там навіть не тільки плей-офф, там ще й регулярні матчі показують, причому по 2 матчі в турі. Я недавно офігел, як знав, що вони весь сезон по 2 матчі в турі показують, ще й коментують їх. Тому секунду дивіться. Все, тепер точно все. Більше години вже наговорили. Хотів до години справитися, не вдалося, як завжди. Василь Образ, Юрій Вченко, Ігор Бойко, Віталій Волочей. Говорили про футбол. Підпишіться, поставте лайкос і другу скиньте посилання в вайбер-чат вашого будинку. Дякую за увагу. Почуємось.